Захищатиме небо Чернігівщини. Волонтери громадської організації «Патріот Прилуки» передали на потреби одного з бойових підрозділів області автівку. Як кажуть військові, транспортний засіб такої модифікації допомагатиме виконувати завдання з охорони повітряного простору. Дана автівка буде берегти небо Чернігівщини. І виникла потреба саме у великій автівці. І тому я звернувся до громадської організації «Патріот Прилуки», зокрема, до Олександра Миколайовича Дуденка, який є головою даної організації, і виділили нам таку автівку, за що дуже дякуємо. Мікроавтобус використовуватимуть для перевезення спорядження та особового складу, розповідає військовослужбовець Павло Сакадьол. Ми провели і огляд автівки. Автівка нібито створена була під наші умови військові. Всі потреби задовільняє ця автівка. Ще раз хочу подякувати. Загалом автівка допомагає фронту вже 8 років. Спочатку цим фургоном волонтери «Патріот Прилуки» доставляли на передову все необхідне. Коли потреби зросли, замінили транспортний засіб на автомобіль з більшою грузоємністю. Ми з 2016 року їздили на ньому на Донбас. Він волонтерську діяльність виконував. Ми його провели капітальний ремонт двигуна, капітальний покрасили, поварили, відремонтували. І вирішили подарувати цьому підрозділу цей бус для виконання завдань по охороні неба. Фургон на потреби військових Чернігівщини прилуцькі волонтери забезпечили власним коштом. Кажуть, це особистий вклад у спільну перемогу та охорону неба над областю. Це вже не перший автомобіль, який ми свій самі купляли, ремонтували, передавали на Донбас. Три машини ми одвезли своїх. Три ще до повномасштабки і дві в повномасштабку. То від нашої команди, від «Патріот Прилуки». Автівку військовим передавала і найменша волонтерка «Патріот Прилуки». Семирічна Маргарита підготувала особливі подарунки своїм захисникам. Ці малюнки воєнні будуть, коли їх будуть бачити, у них буде на обличчі будуть улибатися, радуватись. Раді цих малюнків. Наскільки неочікувано було і дуже приємно, що найменше, як ви сказали, патріотки нашого міста привітали нас і подарували нам такі малюнки. Один, до речі, один малюнок вже зайняв почесне місце і буде нас оберігати на виїздах.